Це тут була ракета застряла. Тут донестики приїжджали, екскаватором викапали, витягували тут. Приїхали сюди, все старе урожай не убране, пшениця стоїть, нічого не видно землі. Трактористи переживають, бояться, заміновано і так далі. Приходили самому їздити машиною, показувати, що тут самі виносили, знаходили, що тут різні. Микола Мураль займається сільським господарством з 2019 року. Каже, обробляє 500 гектарів землі, оскільки виїжджав зі Снігурівки, аби не бути під окупацією, втратив минулорічний врожай. Ну, втрати 1 012 000 гривень. Може, трохи більше. Урожаї всі, понятно, і рапс. Ріпак, пшениця, ячмінь, все пропало. Все залишилось на полях, ніхто нічого не косив. Якраз оце воно і прошлого дня. Урожай мішає сіяти цей, тому що сталося воно засорене все. Скільки збитків завдав повінь, що стався через підрив Каховської гідроелектростанції, говорить, поки не рахував. Оце затоплене поле, тут був ячмінь, 50 гектар. Будемо відкачувати воду з поля, річку, щоб швидше висохло, іначе тут ми і до осені не дождемося. А далі будемо готувати землю до зими. Постраждав і сад Миколи. Половина саду згоріла, там було 3,5 тисячі дерев. А зараз затопило остальне. Я впевнений, напевно, що на 100%, що фермерські господарства, фермери безпосередньо не зможуть приступити до посівної вже на цих полях. Але дай Боже, щоб в цьому році мали змогу їх обробити. В цілому близько 2,5 тисяч гектар землі затоплених в Снігурівській територіальній громаді. Обстежити їх зможуть після відходу води. В роботі на полях Миколи, які не підтопило, нині задіяні 2 трактористи. Оце, що нам оставляє руський мір на полях, запчасті від їх. Це не все. Там і савушки, запчасті, куски валяються, і от танків, і люки, все валяється на полях. Якби воно з осені все робилося, постепенно, то лучше, звісно, а так все з весни. Не співаємо. Микола Мураль каже, під час окупації росіяни забрали майже всю техніку. На тракторі чоловіка російські військові намалювали літеру Z, через що його довелося перефарбувати в інший колір. Він був синій, а ще чорний. На його кісточку покрасив. В цьому році так нічого з дощами. Ну, щоб не сушити землю, дісками не обробляли, купив нову сіялку і сіяли по нулю. Не всі землі, ну, частично сіяли так, по нулю, тому що боялися, що потеряємо влагу. Микола Мураль каже, сподівається, що зможе повернутися до довоєнного рівня збору врожаю. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.